Пане міністре, я доручаю вам підвищити грошове забезпечення сержантського складу, бо я не вважаю, що є добрим, коли відмінність від грошового забезпечення контрактника, який щойно прийшов на військову службу, і сержанта, який вже служить багато років, є його молодшим командиром, сьогодні скільки складає? 200, 300, 400 гривень? Це є неприйнятно. Ми підвищили загальний розмір грошового забезпечення. Сьогодні треба забезпечити зростання фахівців, сержантів, молодших командирів, щоб крім патріотичної мотивації, ми мали і фінансову мотивацію. Дуже важливо, щоб це було забезпечено нові умови і на полігонах. Даю доручення вам спрямувати за рахунок передбачених оборонним бюджетом коштів 140 мільйонів на полігон «Широкий лан», не менше 50 мільйонів на «Яворів», нашому спецназу на полігон Бердичів теж 50 мільйонів, щоб в найкоротші терміни були забезпечені умови житла, умови підготовки сержантського складу. Доповісти мені особисто. Прошу сідати. Бо саме рівень підготовки українського воїна і сержантського складу забезпечить ефективність дій Збройних сил, забезпечить нашу перемогу.